Вітаю, з вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць. Знак зодіаку – рак. Перша карта на фінанси і роботу. Дурень, який вказує, що ви щось почнете з чистого аркушу. Вступите в незнайому вам область. А саме це може бути або нова робота, або новий проєкт на вашій роботі. Саме тут можуть бути зайві кроки, помилки та ілюзії. І звичайно ж ви наберетеся нового досвіду. І тому вам треба виходити за рамки шаблонів і стереотипів. Наступна карта – стосунки. Королева кубків, яка вказує на приємне проведення часу, кохання, турботу, комфорт та реалізацію ваших задуманих планів. І це все може бути у вас, якщо ви почнете діяти, а не просто чекати і про це думати, і почати вкладатися в свої стосунки фінансово і емоційно. Наступна карта – події, які можуть вас чекати. Імператриця. Оскільки ця карта тісно пов'язана з творчістю, вона натякає на те, що до будь-якої справи треба творчий підхід. Вказує на те, що якийсь ваш життєвий проєкт близький до завершення, і ваші зусилля принесуть результат. І остання карта – порада. Від п'ятірки жезлів. За свої цілі та інтереси вам доведеться боротися. Будьте наполегливим та не здавайтесь. Можливо, ви намагаєтесь зробити декілька справ одночасно. Вам треба розставити пріоритети та відкласти другорядні справи.